Про такий автошлях жителі деяких вулиць села Поляна могли лише мріяти. Раніше тут була ґрунтова дорога, всипана ямами. А під час дощів з'являлись великі калюжі. Зараз ситуація змінилась кардинально. Було те, ну, такі ями були, дорога обукновена, та й в полю такі дороги були. Каміння кругом було, і світло проведено, і асфальт зроблено. Діти тепер не по ямах возяться з велосипедом, і це тиха вулиця. Тут машини лише хіба хто сусідів з машинами їдуть. Тиха вулиця, діти спокійно можуть вже возитися по цій дорозі. Калюжі були, розумієте, тут така каміння великі були, розумієте. Дітям тяжко було школу йти. Активно працюють в селі Поляна і над благоустроєм прибудинкових територій біля багатоквартирних будинків. Тут також незабаром буде ідеальне асфальтове покриття. Привести до ладу всі дороги Полянської ОТГ – одне із завдань, яке поставили перед собою в об'єднаній громаді. Були зроблені роботи в селі Уклин до кладбища місцевого. Була зроблена дорога до церкви, і там є будинки, які ніколи в житті люди і не мріяли про те, що колись там буде у них асфальтова дорога. Багато чого вже вдалося зробити і у селі Яківське. Тут дорожнє покриття вже не витримувало жодної критики. Більшу частину дороги ми вже відремонтували капітально. Зараз прочищені кювети, і в цьому році і це село Яківське, і Роднікова Гута ми плануємо продовжити до кінця села капітально відремонтувати цю дорогу. Особливу увагу у населених пунктах приділили і стічним канавам біля автошляхів. Я думаю, що одне з важливих завдань, коли от ми робимо дороги, то обов'язково в першу чергу привести до ладу кювети. Тому що якщо вода стоїть, вона буде на дорозі, і звичайно, що любе асфальтове покриття, воно буде руйнуватися. Ми вже тут в цьому селі ми зробили все ідеально, була спеціальна техніка, яка вичистила всі оці кювети. Окрім цього, у селах зробили і вуличне освітлення. Ще одне питання, яке планують вирішити найближчим часом у об'єднаній громаді – встановити вуличні ліхтарі безпосередньо між населеними пунктами.